виступає команда нашого суворого Дракули. Дамбалан вирішив зробити сюрприз для Чорної Королеви. І зараз дізнаємося, чи вдасться йому їй догодити. Так, я починаю нервничати. Меня зовут Александра Гарупа, мне 25 лет, я из города Минска. Моя миссия на проекте – поднять тему домашнего насилия. После выхода в эфир мне было очень приятно, что моя миссия нашла отклик в сердцах большого количества людей. Твоя життєва історія дуже наповнена жіночою силою. Я бажаю тобі успіху, іди вперед, нічого не бійся. Я рассчитываю брать вокалом и артистизмом тоже. Меня зовут Сюй Чуан Ю. Я приехал в Китай навчатися. Я навіть не міг уявити, що мій виступ набере більше мільйона переглядів. Це неймовірно. Моя родина та друзі дуже мною пишаються. Уперед! Так тримати! Ми в тебе віримо! Мені дуже шкода, що мої родичі не можуть приїхати з Китаю. У світі зараз епідемія. Я дуже переживаю за своїх земляків. Я хочу підтримати їх, заспівати для них. Зустрічайте, незламна Олександра Горупа. Я очень благодарна проекту «Голос» за то, что он помог поставить огромную жирную точку в моем прошлом. И сейчас я расправляю крылья и лечу к победе. А, сейчас будет рвань. Да. Да. Китайский студент, який переспівав Бакарчука. Сюй Чуань Юн. Англієра учиться, да, я знаю. Ой. Я присвятив своє життя музиці. Я мріяв про голос ще в Китаї. Я приїхав за 10 тисяч кілометрів, щоб навчитися в Україні у найкращих. Я маю пройти далі, щоб не було. Битися. Пусть победить сильніший. Давайте же этот самый. Ну, сильно красиво не пойте. Ой, дрімай, і ніколи не відпускай мене.
Эмоция просто. Класс, крути, крути. Сюйчуань Юн та Олександра Гарупа. Браво, браво. Це було круто. Надеюсь, он пройдет, а ее не спасут. Потому что я нервничаю. Ну, да. Коли я написала першу частину, я думала про Олексія. Що народилася така пісня. Мова тут взагалі не важлива. Важливо передати відчуття. І от Сю, вам класно удалось передати ці емоції, чувства. Він був сильніший. Да, согласен з тобою. Заспіваємо? Тріо! Да! Так, друзья, понеслась. Дашуня, ти дуже добре справилася, а як ти танцювала, але сьогодні я проголосую за Сюю. Дякую, Настю. Александра, очень понравилось, как вы себя на сцене чувствуете, как вы себя ведете, ваши танцы. Очень круто. А с точки зору голосу, більше сподобався Сюй. Ну, щось в нього є в тембрі, таке цікаве і... Невеличка, зовсім невеличка перевага на стороні Сюї. Але останнє слово за тренером. Дане, хто йде далі? Сашенька, ти мене удивила. Як ти танцюєш, як ти чуєш музику. Я не чекав. Да, у Сюї є своя фішка. Тембр одразу завражує, просто як він поє. І мені дуже складно зараз зробити вибір, тому що, я чесно скажу, перед этим выступлением я думал, что я дам свой голос Сюй. Вы видели, как она танцует? А я танцор. Я занимался этим очень долго. Да, мы знаем. Да, да. Блин, если он ее выберет, так, а его ну, вдруг кто-то спасут, так это себя. Вообще сейчас... Ну, ну... Вы оба очень классные. Я пойду дальше с Сюй. Правильно. Сюйчуань-Юн продовжує своє життя на проєкті. Ребята, обратите внимание на это чудовое создание. Хто хоче крадіжка? Я щасливий. Дякую. Зараз я хочу оголосити крадіжку для Олександри Гарупи. Час пішов. Тіна, ні, пожалуйста. Настя, Потап, не вздумайте, ви що? Час закінчився. Все, все, все. Фух. Олександро, на жаль, твоя участь в нашому проєкті припиняється. Спасибо большое. Спасибо. Это было очень волнительно, не так, как предыдущие разы. Впереди еще будет много сюрпризов, я думаю. Я попробовала себя, я познакомилась здесь с прекрасными людьми, мне очень все понравилось. И, может быть, я когда-нибудь снова вернусь. Давайте просто поддержим Дану, он сейчас перенервничал, его выступали. Мы его обожаем! Без французского! Красавец! Перестань целоваться с Даном! Какой красавец! Кожа! Вот эти все дела! Просто красавец! Стоят девочки молодые, окружили, не дают ему пройти, а он и не хочет проходить. И кружится, да, кружится. Да, кружится, кружится. Фармадол. Таблетки від головного болю.